Тепло та сонячно. Плавнева частина острова Хортиця зараз приваблює своєю красою. Втім, тут потрібно бути готовим зустрітися із її жителями. Так, разом з теплом прокинулись і змії. Зараз їх тут чимало. На першій же стежці співробітник національного заповідника Михайло Муленко ловить одну з них. У нас на Хортиці мешкає 4 види змій. Це вужі, звичайний та водяний, а також 2 види полозів. Це полоз жовточеревний та полоз чотирисмуги. Всі вони не ядовиті, каже працівник заповідника. Зараз в руках Михайла вуж водяний. У звичайного є такі цятки на задній частині голови. Отут в нього яскраві жовті або червоні цятки, а у вужа водяного немає таких цяток. Тобто ми знаємо, що це вуж водяний. Полози мають схожий вигляд, каже Михайло, а ось від отруйних гадюк дуже різняться. І в першу чергу не окрасом, а формою голови. Голова, вона майже така заокруглена, овальна. Тобто немає різких якихось кутів. У гадюки яскраво виражені скули. От позаду голови такі розширення, майже кутообразні. Голова виглядає або трикутною, або ромбовидною форми. У всіх неотруйних змій голова така овальна. Фахівці зазначають, кожна змія першочергово буде намагатись сторонитись людей. Тому головне – уважно дивитись під ноги. Здебільшого змія помітить вас набагато раніше, ніж ви її, і буде намагатися відповзти. Якщо ж цього не відбувається, якщо вона загнана у кут, їй нікуди тікати, вона проявляє якусь агресію, то я вважаю, що людині набагато простіше зробити крок в сторону і обійти. Якщо ви на неї наступили, то вона буде здебільшого намагатися вас вкусити. А якщо ви поставили ногу поряд, то вона буде відповзати. Змій можна зустріти в траві, на стежках, але здебільшого вони перебувають біля водойм. І якщо змія все ж вкусила, по сліду на місці укусу можна зрозуміти, отруйна вона чи ні, кажуть фахівці. У отруйних змій є два таких зуби отруйних, через які здебільшого вприскується отрута. Їх 2. І при укусі вони залишають такі 2 дірочки, 2 сліди. А у неотруйних змій зубів багато, і це виглядає як або декілька садин або така декілька місць проколу, але їх не 2. На Хортиці гадюк немає, певнять працівники заповідника. Кажуть, за багато років зустрічали їх тут всього кілька разів. Чому її нема на Хортиці? Також цікавий факт. Гадюка конкурує з жовто-червоним полозом. Як відбувається ця конкуренція? Жовто-червоний полоз їсть гадюк. Це їхня природна їжа, делікатес, можна сказати. Тому популяція полозів на Хортиці досить велика. В Запорізькій області гадюку найчастіше можна зустріти у приморських степах, каже Михайло. Та наголошує, якщо змія вкусила, неважливо, отруйна вона чи ні, краще все ж одразу звернутися до лікаря. Карина Тімко, Едуард Куріков, ТВ5.